А ми вже на нашій кухні, помічники готові, і ми будемо готувати щось смачненьке для своєї сім'ї. Котлетки з загадковою назвою «Пташине молоко». Це щось таке несумісне з несумісним, але Аліса Іванівна сказала, що буде все добре, і ми їй віримо, тому що вона, як ніхто, знає секрети смачних страв і як їх готувати. Аліса Іванівна, що робимо? Треба підготувати необхідні інгредієнти. Будь ласка, я молодого чоловіка попрошу з'єднати нам спеції для заправлення фаршу. Дівчатка, натріть яйця і сир на крупні терки, будь ласка. Ви нарізайте зелень дрібненько, так? І ви, будь ласка, ріжте цибулю дрібним кубиком. Потім ми все з'єднаємо з фаршем і начиночку окремо. Давайте я вам допоможу, щоб було швидше. Яйце і зелені з маслом ми зараз перемішаємо і сформуємо такі маленькі цеглиночки, такі як валики маленькі, і поставимо їх, заморозимо на 15-20 хвилин у морозильну камеру. Для того, щоб під час запікання наших котлет воно буде поступово нагріватися і не буде сильно розплавлятися, не буде витікати ця начинка з котлет. Так? І вони отримуються такі соковиті, смачні і дуже гарненькі. Поживні. Так, поживні, звичайно. Так, дівчатка, так, зелень. Сюди зелень. Зелень сюди, будь ласка, масло, сипайте. Так, масло. Додавайте масло. Обережненько, та не спішіть. Це трішечки нагадує котлету по-київськи, так? Так, дуже схоже, да, але таке більш спрощений варіант такий для нашої домашньої кухні, що можна готувати вдома з родинами, з сім'єю, з дитинками нашими. Сипайте сир. Нам це треба суміш перемішати. Беріть ложечку, да, так і обережно перемішуйте. З'єднайте масу. Так, ми, будь ласка, фарш. Давайте. Спеції нам, будь ласка. Іди, неси спеції туди висипати. Сипайте. Так, сюди, іди. Іди, ти хочеш висипати спеції, іди висипай. Всипайте цибулю сюди до фаршу. Спеції всипайте, да, все вірно. Сипайте сюди цибулю. Ложку, будь ласка, перемішайте. Так, воно прилипає, це нормально. Перемішуйте, да, фарш і начинку. Давайте перемішаємо. Я вам допоможу трошечки, да?
Ну, дуже смачна і поживна зараз. Взимку їсти зелень дуже поживно для людини. Головне, кухарі навчиться прибирати своє робоче місце. На трошечки на спецію розсипалося, сипаю сюди салфеткою, щоб в нас було чистенько, так? Дивіться, яка вона в нас стала, така більш однорідна. І начинку треба спробувати, щоб вона була в міру така солона, бо сир може бути підсолений, може недосолений, тому така начиночка повинна бути дуже смачна. Але головне, щоб не увлікатися, щоб не залишитись без начинки, так? Так, так, да, так. Пробувати в міру. Так, тепер з цієї начиночки ми будемо формувати кульки такі. Так, приблизно однаково. Зможете так розділити начиночку? Діліть на досточку, а ми будемо зразу формувати. Зараз розділимо, давайте. Давайте тако діліть. І підформуємо такі заготовочки. Отакі, бачите? Як воно нагадує таке, як яйце, так? Да? Угу. Фарш у нас вже перемішаний, так? Да? Добре, дуже добре, дякую вам. Хай він маринується. Ми зараз формуємо такі цеглинки. І поставимо їх в заморозку. І ми вже готові, через 20 хвилин будемо готові формувати котлети. А ми знову на нашій кухні. Недільний сніданок триває. І ми з вами далі готуємо котлетки під назвою загадковою «Пташине молоко». Ми підготували фарш, заморозили начинку для наших котлеток. Що робимо далі? Далі нам треба фарш добре перемішати. Перемішайте, будь ласка. Ви, будь ласка, збити яйце. А ви, будь ласка, Льоня, змастіть нам, будь ласка, деко. Так, ми з вами робимо що? Змочуємо доску. Змачуйте водою. Руки змачуємо. Так, добре так змочіть її, щоб вона була волога. Так, фарш добре перемішаний. Ми зараз його виб'ємо і будемо порціонувати. Зрозуміли, так? На котлетки. Скільки у нас начинок? Скільки начиночок? 11. Отож, нам треба зараз цього фарша буде розробити, розкидати 11 котлеток, так? Фаршів для котлеток. Так, давайте, я вже воно вже добре. Теж я змочую ручки. Ви теж можете ручки змочувати. Ліса Івановна, для чого ви зараз робите цю процедуру? Вибиваємо фарш для того, щоб наситити його киснем, щоб вироби були пухкіші і соковитіші. Вони будуть отримувати вологу під час приготування, запікання чи смаження. Угу. Котлети ці можна, звичайно, і смажити, ну це вже за бажанням кожної господині. Ми будемо запікати, бо це є здорове харчування, здорова їжа. Так? Так, фарш, бачите, да, воно вже саме формується, тому знову ж таки ще раз змочую, беріть частинку фаршу отаку і порціонуємо на такі порції. Підходьте ближче сюди, беріть фарш. Ви змочили ручки? Йдіть сюди до мене, беріть фарш. Підходьте ближче там, так, щоб вам було зручно. Все, хватить, так, а то ви вже і стінки нам змастили. Дуже, дуже добре, да, дякую вам. Щоб воно не обгорало, розумієте, теж треба змастити, як було дно. Так, скільки у нас там виходить? Йдіть сюди до мене, йдіть сюди. Так. Скільки у нас вже, дівчата? 8. Так, порціонуємо далі там. Ну, ви не будете добре формувати, бо ви такі гарні у нас, будете прикрашати нас. Йдіть сюди, становайте коло ведучої і будете прикрашати нам нашу страву, добре? Будете слідкувати. Все ми вірно, так. Що там робиться, Ілля? Щоб дівчата вас не обділили і не зробили вам меншу котлетку, ніж... Що там вистачає у нас ваше яйце? Ти хочеш побити яйце? Давайте. Ну, помішаю так яйце. Да, повзбивай нам. Повзбивай яйце. Що одно ставиш? Ось так, да. Ще одну, так? Ні, тому що я чуть-чуть.
ручку в фарш, якщо залишився, того ж можу залишити. Тільки притримуй ручкою. Є 11? Так. Так. Дванадцять вже вийшло, да, у вас? Добре. Ми можемо просто сформувати і зробити такі просто без начинки. Без начинки. Так, да. Остальні зробимо без фаршу. Так, дивіться далі, що ми з вами робимо. Ви ще рано витираєте руки, дівчатки. Я ще не казала витирати руки. Змочуємо знову свої долоньки, вкладаємо фарш отако, розплескуємо такою кружальцем, да, таке заготовочкою. Укладаємо начинку, дивіться, вона така примерзла добре. І загортаємо отако у фаршик. Зрозуміли, отако робимо гарненьку таку. У вигляді такої яйцеподібної форми, да, котлетку. Добре з'єднуємо цей шов, щоб у нас начинка під час смаження не витікала. Зрозуміли, да? Так щільненько притискуємо фарш навколо нашої начинки. Отака в нас вийшла котлетка, бачите? Це є правильна форма такого на видовження. Можемо знову ж таки змочити і укладаємо. Будемо потім всі формувати. Будь ласка, підійдіть, візьміть собі, що вам потрібно. Тепер дивіться, що ми будемо робити з вами. Нам треба така послідовність. Давайте це сюди нам. Сформовану котлету. Дайте ще ручки змочу, щоб у нас була краща форма. Так. Сформована котлета, така гладка, бачите, її зробили ми її. Далі ми її паніруємо у борошні рівномірно. Далі змочуємо у збитому яйці. І далі паніруємо у сухарях. Так, каже. Льоня каже так. Правильно все робимо, Льоня? Правильно, так. Так, ну, така сформована київську, так. Да, котлетка в нас вийшла. Але чому... це котлетки з пташиним молоком. Пташине молоко називається. Да, чому називається? Бо ми з вами використали курячий фарш. І начинка у нас яйце, вершкове масло, якщо ви пригадаєте, так, зелень і сир. Тому у нас вийшли такі вийдуть котлетки. Ви запам'ятали, що робимо далі? Так. Будь ласка. Так, тільки Льоня, відійдіть, будь ласка, від цих котлет, я вас дуже прошу. Відійдіть туди в сторону, да, дякую вам за роботу.
Отже, сформовані котлети ми ставимо запікати при температурі 180 градусів на 20-30 хвилин до золотистої скоринки. На поверхні повинні з'явитися такі білі лопаючі бульбашки повітря. Це буде видно, що вже виріб пропечений знутрі і можна вже доставати. Будемо чекати. Час минув, і ми давайте з вами подивимося, що ми з вами приготували. Дивіться, які у нас вийшли котлети. Дивіться, є у нас паніровані, є те, що у нас не вистачило, так, паніровки. Можете обирати, які вам до вподоби. Так, зараз ви подивитесь, так, і будемо укладати кожне на собі на тарілочку. Я вам пропоную ще покласти котлети, і поки вони трошечки простигнуть, ми з вами зробимо якесь оформлення з огірочків, добре? Підходьте по черзі, давайте я вам допоможу, і ми з вами будемо укладати, яку ви будете обирати. Цю котлету. Так, у нас трошечки тут начинка вийшла, да, на поверхню. Ми її таку приберемо, щоб було гарненько, так? Беріть лопатку, виделочку так собі, да, лопаточку на виделочку, ага, так, і переносьте. Обережно, не спішіть, не спішіть. Так, так, щоб ви не перекрили ж листочку загальну масу. Так, слідуючи, будь ласка, приходьте з тарілочкою. Давай тарілочку ж твою візьмемо. Так, ви приходьте на цю, на цей бік. Іди сюди, Льоня. Льоня, іди сюди до нас. Яку тобі ту котлету класти? Ну, давай показуй. Оцю? Давай, я тобі допоможу. Добре? Можна? Ти мені дозволяєш? Добре. Так. Тримай. Переходь. Так, ви самі зробите? Давайте. Обережно, да, гаряче, дуже обережно. І знизу треба зачистити. Бачите, трошки вийшов сік, да, і він. Так, це треба робити на деки, так? Ще поки ви не зняли. Щоб у вас вже страва була дуже гарна на тарілочці. Розумієте? Ну, нічого. Ми вчимося, да? Так, дівчата, далі. Підходьте. Да, лопаточку треба таку підгортати. Одну. Так, на листочок. Молодці. І давайте з вами прикрасимо нашу страву огірочком, да, наприклад. Можна тако нарізати навскоси його. Давайте навпіл його розріжемо, щоб всім вистачило. І нарізаємо навскоси. Такі, не дорізаючи до кінця. Як віяло таке наріжемо. Тоненькі пластиночки 1-2 мм. І зараз ми будемо вигортати. Я вам зараз покажу як. Ну, наприклад, таким чином. Одна залишається пластиночка рівна, а другу ми повинні загорнути. Давайте ми з першої почнемо. Вона сама тоненька вийшла. Потім залишається рівно. Потім загортаємо слідуючу пластиночку. Таким чином. І у нас отримується такий гарний візеруночок. Розрівнюємо таку прикрасу і переносимо її на тарілочку до своєї страви. Таким чином. Нарізайте. Можна зробити таку квіточку. Зараз я вам покажу. Нарізуються тоненькі кружальцями огірочок. Два-три штуки.
викладаються таким чином і загортаються, як така бутончик трояндочки. В четвертій робимо такий проріз і струмляємо проріз. Дуже обережно, щоб воно ніжне, таке тоненьке, щоб воно не руйнувалося, не втратило свою форму. Така виходить трояндочка. Така трояндочка. Бачиш, де виходить? Така. Будь ласка, ви можете ставати. Можна просто нарізати. Давай. Приберемо, так, щоб у нас було гарно все. І будемо пригощати матусю, так? Тоненько старайтеся різати, дуже тоненько. Якщо ви хочете так робити, то таким носиком ставите вниз, отаку на, а потім отаку нарізуєте, розумієте? Тоненько-тоненько треба. Будемо запрошувати наших любих матусь. Так у нас у гості. Сьогодні ми з вами готували смачні котлети пташине молоко. Я думаю, що вони прикрасять ваш стіл ще неодноразово. Давайте згадаємо, що потрібно для їх приготування. Для нашої страви нам знадобляться фарш 1 кг, цибуля 200 грамів, сир 300 грамів, 3 яйця, масло вершкове 200 грамів, зелень 200 грамів, сухарі панірувальні 300 грамів, сіль, спеції за смаком.